Згадали про обіцяне. Поміж урядовими ротаціями рада виділила кошти на кисневі станції для лікарень. Зупинили Армагеддон. СБУ викрила групу хакерів ФСБ, які вчиняли кібератаки на об'єкти України. Бруд за лаштунками кліматичної конференції. Екологи звинувачують світових лідерів у нещирості. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Верховна Рада призначила нових міністрів замість звільнених напередодні. Набирали урядовців серед нардепів із Офісу Президента і навіть з митниці. Хто отримав підвищення, а хто просто змінив міністерський кабінет? Про все докладніше розкаже Ксенія Барвіненко. Найкоротший урядовий шлях у Олексія Резнікова – перенести речі з кабінету Мінтот у кабінет міністра оборони. Його кандидатуру запропонував Зеленський. Призначали також під наглядом президента. Ми маємо поступово змінити структуру оборонного бюджету, щоб це був бюджет сучасної боєздатної армії, а не утримання і проїдання. Сьогодні для міністра оборони України найважливіше бути в залі слави українських бійців, зміцнювати обороноздатність нашої армії, нашого війська, забезпечувати, що важливо, забезпечувати гідні умови для наших захисників і захисниць України. Та, схоже, депутатів більше збудила саме присутність президента. У залу принесли плакати про офшори і вагнерівців. А Гео Лерос назвав колишнього соратника зрадником і показав у бік Зеленського непристойний жест. Слуги кинулися на захист. Наші колеги дають собі можливість аналізувати або давати суб'єктивні оцінки іншим політикам. Намити, ми не повинні себе так вести. Після години розбірок у монобільшості згадали, що з такими темпами на законопроєкти не вистачить часу. Тож на швидку руч міняють режим роботи. І врешті дають 800 мільйонів гривень на кисневі станції. Киснева станція поставлена в лікарні, після цього перестає залежати від зовнішніх постачань кисню. Їй не потрібно переживати, чи працюватимуть заводи з постачання кисню, чи ні. Станція генерує кисень в прямому сенсі цього слова з повітря. До кадрів таки повернулися. На Мінтот претендувала слуга Ірина Верещук, на міністра стратегпрому – головний митник Павло Рябікін, а на міністра економіки – заступниця Єрмака Юлія Свириденко. Розглядали кандидатів пакетом. Це не сподобалось опозиції. Утім, їхнє обурення потонуло в обіцянках кращого майбутнього. Я буду приділяти особливу увагу питанням освіти та працевлаштування молоді з тимчасово окупованих територій. Одним з пріоритетів стане розвиток та підтримка внутрішнього виробника сучасної конкурентоспособної оборонної продукції. Вже найближчі 3 роки в Україні може відновитися суднобудування, повністю перезавантажити парк вантажних вагонів «Укрзалізниці». Інтриги не сталося. Усі кандидати отримали посади свої «за», слугам традиційно докинули групи «Довіра», «За майбутнє» та «Позафракційні». Опозиція голосів не дала. Як випав жереб, це, власне кажучи, єдина логіка цих призначень. І кваліфікація дійсно не має значення. І прізвища не мають значення. Шановний пане прем'єр-міністр, ваш уряд доукомплектований. Працюйте. Та працювати урядові доведеться в неповному складі, адже заміну міністрові екології досі не знайшли. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Максим Чеблін. Новини, телеканал Інтер. Новий невтішний рекорд в Україні. За добу зареєстрували понад 27 тисяч інфікувань ковідом. Від ускладнень померло 699 пацієнтів. Ушпиталили майже 5 тисяч хворих. Найстрімкіше коронавірус поширюється на Дніпропетровщині, Одещині, Харківщині та в столиці. Щепилися за добу більш як 300 тисяч людей. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізувалися понад 7,5 мільйонів українців. Однією дозою майже 11 мільйонів громадян. На фронті знову ворожі обстріли із забороненого озброєння. Від початку доби наші позиції біля Мар'їнки двічі потрапили під вогонь мінометів калібру 82 мм. А поблизу Попасної противник обстрілював армійців із гранатометів та великокаліберних кулеметів. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Бачимо їхні позиції плюс-мінус. Бачимо, звідки стріляють. Один із передових армійських опорників на Луганщині. Через густий туман зростає небезпека підходу ворожих груп до укріплень. Особливо вночі. Але бійці спокійні. Запевняють,
Усе під контролем. Видимість вночі була нульовою, що в тепловізорі, що в нічники, що в арчара почти не видно було. Нічого. Ну, є освітительні сигналки, ми їх називаємо. Освітительні міни, можна сказати так. Сигналки по периметру в нас теж є розставлені. Ну, до нас не доберуться, отак можна сказати. Якщо доберуться, то хлопці готові дати активну відсіч. Зброю військовики завжди тримають на поготові. Кулеметникові Івану 23 – це його перший контракт. Але на передовій він не новачок. Каже, як уперше потрапив на нульові позиції, особливо нервувався саме в таку погоду. Да, звикається. Ну, перший, типу, як я перший раз приїхав, типу, на того року, все. Ну, типу, страшно трохи було. Ну, типу, не привезли, типу, не знаєш, куди заїхав. А тепер, типу, з часом вже привикається до того шуму, того всього. Ну, так що, типу, тут, а не з гражданців. Бо на фронті, кажуть вояки, усе зрозуміло. Тут свої, там вороги. А поки одні тримають оборону на передовій, інші усього за кілька кілометрів від лінії зіткнення відпрацьовують бойові навички. Це інженери-сапери, і без них не проводять жодної військової операції. Напередодні свого професійного свята вони влаштували змагання. Звісно, навчання відрізняється від реальної роботи із мінами, але набутий досвід у війську знадобиться. Це зарано час, а там все, типу, більш треба, типу, скрито, професійніше, типу, і дивитись. Це набагато сложніше, типу, так, в дії. Просто, щоб все файно вийшло, треба більш, типу, стремитися, навчатися. І так буде все нормально виходити. Цим хлопцям доводиться мати справу зі справжнім смертоносним залізом. Не так давно противником були застосовані протипіхотні міни ПОМС-2. За один, будемо говорити, час біля 20 таких мін були закинуті на наші позиції. Тому прийшлося із цих 20 мін практично 4, які ми знешкодили. Самі сапери знешкодили, решта вони самознищилися. Ці міни заборонені низкою міжнародних конвенцій. Та це не заважає ворогу періодично закидувати їх на армійські позиції. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Кіберфахівці СБУ встановили хакерів відомого угруповання «Армагеддон», які вчинили понад 5 тисяч кібератак на об'єкти України. Ними виявилися офіцери так званого Кримського ФСБ, а також зрадники, які перейшли на бік ворога під час окупації півострова. СБУ вдалося поіменно встановити зловмисників, перехопити їхні розмови, а також отримати беззаперечні докази їхньої причетності до атак. П'ятьом учасникам хакерської групи «Армагеддон» заочно оголосили підозру за статтею «Державна зрада». За наявною інформацією, хакерське угруповання «Армагеддон» – це спеціальний проєкт ФСБ Російської Федерації, який прицільно працював по Україні. Основними цілями зловмисників були отримання контролю над об'єктами критичної інфраструктури, такими як електростанції, системи тепло- та водопостачання, викрадення та збір розвідувальних даних, в тому числі інформації з обмеженим доступом, які циркулює в секторі безпеки та оборони в державних установах, проведення акцій інформаційно-психологічного впливу та блокування інформаційних систем. Понад 40 держав-учасниць кліматичного саміту в Глазго погодилися відмовитися від вугілля. Серед них і Україна. Процес відбуватиметься поступово. Багатші і більші країни припинять використовувати викопне паливо до 2030 року, менші – до 2040-го. За даними Міжнародної енергетичної агенції, вугілля – найбрудніше для довкілля джерело енергії. Водночас Сполучені Штати внесли Україну до своєї програми Net Zero World. Вона передбачає технічне, фінансове та дипломатичне сприяння в зменшенні негативного впливу на клімат. Найвищих політиків світу, які брали участь у кліматичному саміті в Глазго, тепер звинувачують у нещирості. Адже президенти і прем'єри палко закликали скоротити викиди в атмосферу, а самі замовили приватні літаки і колони автомашин супроводу. Кого зачепив цей скандал і кого тепер критикує преса? Дмитро Онопченко назве всі прізвища.
До Глазго світові лідери, політики і перші особи міжнародних структур їхали з метою врятувати планету, зупинити кліматичні зміни. Водночас самі поступитися звичним комфортом не захотіли. Тисячі делегатів прибули на ООНівську конференцію спецлітаками. І якщо главам держав борт номер один ще належить за статусом, хоча б могли і інших членів делегації з собою взяти, то решта учасників заходу замовили собі чартерні рейси. За два тижні саміту в Шотландії очікують 400 приватних джетів. Принц Чарльз, глава Єврокомісії, мільярдери на кшталт Джефа Безоса і особисто Джо Байден, борт якого супроводжували ще 4 великих літаки. До місцевого аеропорту приватні лайнери прибували так масово, що порожнім доводилося негайно відлітати, часто на десятки кілометрів, щоб знайти місце, де запаркуватися на інших летовищах. Це неймовірне навантаження на довкілля. Викиди через таке авіаскупчення катастрофічні, з'ясувала британська The Telegraph. Очікується, що через кліматичну конференцію приватні літаки викинуть двоокису вуглецю в атмосферу стільки ж, скільки 4200 британців викидають за весь рік. А це близько 85% усього СО2, який забруднить повітря. І все тому, що невеличкі VIP-джети спроєктовані так, що викидають в 10 разів більше шкідливих газів у розрахунку на одного пасажира, ніж регулярні рейси. Ви запитаєте, звідки ж решта 15%? А це викиди від автомобілів, кортежі у політиків довжелезні. Наприклад, ось цей Джо Байдена, за повідомленням місцевої преси, налічував близько 100 машин. Лише з аеропорту Единбурга його супроводжували 22 автівки. А це 4 тонни СО2 на шляху туди і назад. І це ще ніхто не підрахував страшні викиди від машин місцевих жителів, які стояли в пробках, пропускаючи високих гостей. І коли на вулиці міста виходили протестувальники, вони якраз і говорили про нещирість політиків. Мовляв, з трибуни лунають красиві слова, а реальність інша. Наприклад, гостей конференції розселили на двох круїзних лайнерах, але електрику до суден не подали. Вони весь час стояли із увімкненими дизельними двигунами, забруднюючи повітря. І ті подвійні стандарти в усьому політики не готові навіть від частини своїх преференцій відмовитися, констатують лідери екологічних організацій. Хай подивляться правді в очі і виконують свої ж обіцянки. Для планети зараз критичний момент в історії, і світові лідери мають демонструвати політичну волю. Але той самий Борис Джонсон повернеться в Лондон на приватному літаку, хоча потягом йому лише 4,5 години їхати, і главу Єврокомісії за таке рішення критикують. Отже, можливо, світ змінився би швидше, якби перші особи подали інший приклад, а не діяли так, як звикли. Дмитро Онопченко, Сергій Коваль. Новини. Телеканал «Інтер». Сотні авіапасажирів із Близького Сходу щодня прибувають до Мінська. Лише за останню добу в столиці Білорусі приземлилося до 10 літаків із Сирії, Лівану, Туреччини та Єгипту. Згідно із зимовим розкладом Мінського литовища, там щотижня очікують рейс із Багдада та щодня із Дубая. Про те, що цих туристів зі Сходу білоруська влада спрямовує до кордонів ЄС, неодноразово заявляли країни Балтії та Польща. Востаннє через навалу нелегалів запровадили надзвичайний режим. Від серпня польські прикордонники зафіксували понад 30 тисяч спроб незаконного перетину кордону. Трьох медсестер затримали за підроблення ковід-сертифікатів у Польщі. Жінки працювали в центрі вакцинації в місті Каліш Великопольського воєводства, видавали фальшиві довідки без попереднього щеплення. За послугу брали немалу суму, оскільки саме поліція не розголошує. У Польщі це один із перших випадків шахрайства з документами про вакцинацію. У сусідній Німеччині відкрили вже 2000 проваджень щодо таких підробок. У ресторан, до перукаря та навіть в офіс на роботу із негативним тестом на коронавірус. Європейські країни запроваджують суворі обмеження для невакцинованих. Як їм живеться в Німеччині, Австрії та Нідерландах, дізнавалася Тетяна Логунова. Баварське містечко Мюльдорф ам Інн у червоній зоні епідемічної карти Німеччини. Тут найвищі темпи поширення коронавірусу по країні – 600 нових випадків на 100 тисяч населення. Місцева влада вирішила не чекати рішень центральної і вже запровадила міні-локдаун для невакцинованих. У громадські заклади тепер пускають винятково щеплених або тих, хто перехворів на ковід. Є дві опції. Або людина вакцинується і захищає себе та навколишніх, або вона обмежує свої соціальні контакти. До клубів, дискотек та інших громадських місць відтепер зможуть потрапити тільки люди з довідками про імунізацію чи перенесену хворобу.
Від суботи обмеження для невакцинованих посилять на всій території Баварії. Людям без щеплень, які захочуть повечеряти в ресторані чи сходити до перукаря, доведеться показати негативний тест на коронавірус. І йдеться не про експрес, а ПЛР-тест, зроблений власним коштом. Його вартість стартує від 60 євро. Сьогодні у Німеччині зафіксували максимум нових заражень від початку пандемії. За добу на ковід захворіли майже 34 тисячі людей. Політики та інфекціоністи говорять про епідемію невакцинованих. І попереджають, якщо цю хвилю не вдасться зупинити, уряд обмежить свободи нещеплених. Їм можуть повністю закрити доступ до громадських місць. Схожу стратегію обрали і австрійці. На роботу в колектив нещеплені відтепер повинні приходити з негативним тестом. Поки що можна зі швидким. Із середини листопада тільки з ПЛР. Для порушників передбачені штрафи. 600 євро заплатить працівник, у 6 разів більше роботодавець. А от у кафе та ресторани не пустять навіть із негативним тестом. Із 8 листопада вхід тільки для вакцинованих та після ковідних. А це вже Нідерланди. У Газі протест проти нових коронавірусних обмежень закінчився сутичками з поліцією та арештами. Напередодні прем'єр оголосив, у країні почалася чергова хвиля пандемії. А отже, уряд знову повертає скасований раніше масковий режим і запроваджує вимоги для невакцинованих. У музеї, ресторани і спортзали їх пускатимуть лише з негативними тестами. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Із речами на вихід. На Дніпропетровщині з гуртожитку, який належить Новомосковському аграрному коледжу, виселяють понад 30 родин, начебто через збитковість його утримання. Іти людям нікуди. Аби не залишитися на вулиці, ті почали писати в усі інстанції – депутатам, урядовцям та до прокуратури. Чи почули людей? Дивімося далі. Доброго дня, проходьте, будь ласка. Я проживаю з двома неповнолітніми дітьми, 11-5 клас. Пані Лідія живе з дітьми у цьому гуртожитку 6 років. Переїхала до Новомосковська з Херсонщини, влаштувалася на роботу, зняла кімнату, 34 квадрати. Комунальні платежі платимо своєчасно, платимо на коледж, якось з боргами питань немає. За оренду Лідія платить щомісяця 1200 гривень. Повністю все. Від ремонту, двері, вікна, все. Кімнати електрику проводили, труби на водопостачання. Тепер жінку з дітьми та ще з 30 родинами виселяють. Оголошення з проханням звільнити кімнати розіслали на початку вересня. Гуртожиток належить місцевому аграрному коледжу. Комендант гуртожитку каже, так, мовляв, борються з боржниками. В нас один боржник, який утік отсюди, в якого було довг 60 тисяч. Ще один боржник у нас тут є, довг 40 тисяч. Та й сам коледж у боргах, розповідає директор Юрій Рудаков. У них на балансі 3 гуртожитки. У 2 живуть студенти і працівники, у 3 кімнати віддали в оренду. У мене один договір з електропостачальниками, з водопостачальниками і з газопостачальниками. Один договір на всі гуртожитки. Тих коштів, які вони вносять, ці 30 родин, як ви говорите, часно, які платять, тих коштів в них вистачає повністю погасити заборгованість за всі гуртожитки. Єдиний вихід – виселення. Саме така позиція керівництва коледжу змусила людей оббивати пороги чиновників. Ми написали також опет на Міністерство освіти, на Дніпропетровську прокуратуру, на Новомосковську місцеву прокуратуру. Ми написали на ректора Аграрного економічного університету міста Дніпропетровська. Ми написали на губернатора. До рішення проблеми долучилася міська влада. Там кажуть, у міста зараз немає вільного житла, але вони готові взяти гуртожиток на баланс. Звичайно, для цього є окремі обставини, які треба буде дотриматись. Але ми не виключаємо цю можливість, що ми можемо прийняти цей гуртожиток у міську власність. Утім, у коледжі зараз не до перемов. Заклад можуть взагалі закрити через недотримання протипожежної безпеки. Наразі тривають судові розгляди.
Ми подали апеляцію. Ми ж не хочемо залишити наших працівників без роботи. Це конституційне право на роботу. Не хочемо, по-друге, залишити студентів без освіти. Це право на освіту конституційне. Я не можна це право відміняти, забирати. І не можна людей також, ну, тобто теж, виходить, залишати без житла. Оце в нас така скрутна ситуація. Нам на це все потрібно близько 2,5 мільйона гривень. Як не опинитися на вулиці взимку? Питання для мешканців гуртожитку залишається відкритим. Люди чекають відповіді на свої звернення. Олена Мадрюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Екзотична контрабанда. Змій та ящерок виявили буковинські прикордонники на пункті пропуску Порубне, коли оглядали мікроавтобус. Увагу правоохоронців привернула коробка з отворами для повітря. У ній і перевозили плазунів. Але жодних документів на живий вантаж ні у водія, ні у пасажира автівки не було. Коробку вони нібито погодилися передати в Італію. Фахівці упізнали в нелегальних мігрантах зелених пітонів і рідкісних варанів. Що робити з рептиліями, ще не вирішили. Селфі в піжамі заради здоров'я малечі та комфорту батьків. Уже втретє в Україні відбувається благодійна акція «День піжам». Усі зібрані кошти спрямують на утримання сімейних кімнат. Що це за місця такі, як долучитися до флешмобу, розповість Тетяна Радченко. Просторе світле приміщення, окремі кімнати для стіджування молока, зона кухні, спальня зі зручними розкладними кріслами. Це сімейна кімната у столичному Охмадиті. В ідеалі такі приміщення мають бути в усіх державних лікарнях. Тут батьки маленьких пацієнтів можуть відпочити в комфортних умовах. Уже 2,5 місяці синочок львів'янина Романа лікується в Києві. Та батько завжди поруч, уже не раз залишався тут ночувати. Тут хороше прожиття, можна прийти в будь-який момент, попити кави, чаю, чи навіть собі розігріти, поїсти. Ну, досить комфортно. Таких сімейних кімнат в Україні лише 5. В київському Охмадиті, де ми зараз знаходимось, і в обласних лікарнях в Сумах, Львові, Вінниці та Харкові. І зараз ми якраз будуємо 6-ту сімейну кімнату в Рівненській обласній дитячій лікарні. Для того, щоб утримувати такі приміщення, і організували доброчинну акцію «День піжам». Піжаму вибрали не випадково. Це символ затишку і комфорту, це символ такої домашньої атмосфери, якраз те, чого потребують хворі дітки в лікарнях. Приєднатися до акції може кожен охочий. Потрібно зробити фото або відео в своїй улюбленій піжамі, опублікувати його в соціальних мережах із хештегом «День піжам» і зробити благодійний внесок. Уже чимало відомих осіб взяли участь в флешмобі. Серед них – Злата Огнєвич. Цей день піжам, коли можна дістати свою улюблену затишну піжамку, вдягнути її, закликати людей приєднатися до цієї ініціативи. І хоча лікарня – це не про затишок, але в лікарні можна створити місце, можна створити локацію, де буде об'єднуватися, зустрічатися родина. Долучитися до флешмобу вирішили й ми. Завантажую світлину в мережу, додаю хештег. Готово. За 3 роки, відколи в Україні започаткували сімейні кімнати, їх відвідали понад 10 тисяч людей. Організатори акції сподіваються, що завдяки нашій підтримці таких затишних приміщень для батьків в лікарнях побільшає. Тетяна Радченко, Андрій Костюк, Василь Дендін. Новини телеканалу Інтер. Іспанію і Португалію засипало снігом. У кількох іспанських муніципалітетах температура знизилася до -5 за Цельсієм. Негода заблокувала десятки доріг. Паралізований рух у районах Каштелу-Бранку та Гуарда. Рятувальники вже розчищають магістралі. Синоптики попереджають про можливу ожеледицю на дорогах. Сніжитиме, ймовірно, до понеділка. У Великій Британії оголосили переможця Букерівської премії. Престижну літературну нагороду вручили письменникові з Південно-Африканської республіки Деймону Гелготу за роман «Обіцянка». У ньому йдеться про життя білої родини Фар. Сім'я запевняла, що відпише свій будинок темношкірій жінці, яка все життя на них працювала. Однак згодом родина передумала і тепер шукає відмовок. Автор роману отримав нагороду 50 тисяч фунтів.
Заборонити використання справжньої вогнепальної зброї на знімальних майданчиках вимагають понад 200 голівудських операторів. Вони написали відкритого листа після загибелі українки Галини Хатчинс від рук Алека Болдвіна під час знімання вестерну. І закликають керівництво профспілок, продюсерів і законодавців узаконити цю ініціативу. На її підтримку стають і деякі політики, зокрема сенатори від Каліфорнії та губернатор штату Нью-Мексико. Там готові запровадити таку заборону на місцевому рівні. І на цьому у мене все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-ту. Я вам бажаю гарного вечора і прощаюся до завтра.